Ася. А, ну ще сікує, тому що потеряли. Ти погано? Ти як ось тебе я сюди? Я ще те, що сиділа така, як журналістка, і спеціальна, як ми тоді так... Ні, не було, ти не було. То Мирослава. Ні, Мирослава, то я знаю. Я її не всі знаю. Були місяці, то і... Для цей? Чисто в красі. Будем. У мене і чорне уїбане, що і дригає.